Вже в шосте поспіль на Закарпатті пройде один з найбільших гастрономічних фестивалів краю під назвою «Тиждень угорських страв на Закарпатті». Його організатором виступає Угорська туристична рада, яка в такий спосіб з успіхом популяризує гастрономічний туризм в області, зокрема традиційної угорської кухні, а також закарпатських страв. У нас великий вибір, асортимент різних гастрономічних страв, в тому числі угорську кухню дуже полюблюють. І тому ми вирішили зробити акцію «Жирний четвер», в тому числі, і акцію «Від четверга до неділі». Цього року ця дата припадає з 8 по 11 лютого. Участь в фестивалі, який пройде в Берегові, вже зголосились взяти 21 готельно-ресторанний комплекс та винні погреби з Ужгородського, Мукачівського, Берегівського та Виноградівських районів. Їх мета – в першу чергу не поповнити свої фінансові прибутки, а як це і повинно бути на фестивалях – познайомитись та знайти нових клієнтів. Саме тому на фестивалі гості матимуть нагоду скуштувати страви зі знижкою до 50%. І нам дуже приємно було, коли після першого заходу появилися туристи, які робили позитивні відгуки про даний захід. Це в першу чергу за те, що і економічно менше б'є по карману нашим гостям. Родзинкою фестивалю стане так званий «Жирний четвер», традицію якого перейняли від одноіменного гастрономічного фестивалю, який проходить в багатьох європейських країнах. Саме в цей день відвідувачам надаватимуть найбільші знижки на меню. Фактично, ми цю ідею запозичили від заходу. На заході проводяться такі акції, але тільки один день. День називається «Жирним четвергом». Але ми так виявили, що нам би треба, щоб познайомилися більше, ближче із цією акцією, і щоб воно було більш ефективним, 4 дні проводимо.